Рахунки є, а тепла немає. В Світловодську питання теплопостачання й досі гостре. В обласній адміністрації скоро з'являться нові обличчя. Кабмін погодив двох заступників очільника області. І малюнки дітей з усієї України побачать у куветі. Про це подбав галерист із Кропивницького. Доброго вечора. Про це й не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Надзвичайна ситуація в Світловодську триває. 40-тисячне місто досі без якісного опалення. У будинках, де тепло начебто подали, температура ледь сягає 18 градусів. А понад сотню багатоповерхівок і досі з холодними батареями. Школи понад місяць на вимушених канікулах. Тепловики ж звітують, котельні працюють на повну потужність. Десятки поривів ліквідовано і вже готують рахунки за послуги. Припинити тортури холодом і замилювання очей світловодчани напряму проситимуть прем'єр-міністра. Як і коли, з'ясовувала Юлія. Питаємося відключитися, що називається, централізованого, якщо зможемо. Перед приймальною заступника міського голови черга. Люди масово пишуть заяви на відключення від централізованого опалення. Адже у будинках, де опалювальний сезон стартував, тепла немає. Це три дні, як у нас топиться. Ну, 18 градусів в квартирі. Щоб сказати, геть ми нагрілися, не скажеш. З таким теплом у Світловодську наразі менше половини багатоповерхівок. Якщо поглянути на інтерактивну мапу міста, понад сотня будинків залишаються в холоді. У мерії кажуть, до прийняття тепла готові всі житлові та соціальні об'єкти, його не дає котельня. Нема достатньої температурного режиму, оскільки температура на виході з котельні 45 градусів і втрати на мережах 13 градусів, то ви розумієте самі, який теплоносій тільки підходить до будинків. Вулиці міста вкриті ямами з оголеними трубами. Після ліквідації поривів досі не провели теплоізоляцію. Світловодські школи досі порожні. Більше місяця 4,5 тисячі дітей на вимушених канікулах. Але сьогодні вчителі радіють, за три дні температура в класах підвищилась на кілька градусів. Ось тут зараз 10. Згаяний час школярі відпрацьовуватимуть на зимових канікулах. Якщо не буде ніяких поривів теплоносія, то я так думаю, що за вихідні температура ще підніметься, і ми дуже хочемо з понеділка розпочати навчання. До зриву опалювального сезону у Світловодську призвело бажання заробити десятки мільйонів гривень на продажі місцевого підприємства теплопостачальника, впевнені в прокуратурі. Як довело слідство, спочатку Світловодськпобут незаконно передали повністю у приватні руки, а потім доводили до банкрутства, щоб цієї осені перепродати іншим власникам. Слідство поки що триває. Генеральний директор теплопідприємства, один з підозрюваних у справі, всі звинувачення відкидає, веде до котельні і запевняє, підприємство працює на повну потужність. Без теплоносія залишається лише один будинок. Решті з 1 грудня вже нараховуватимуть оплату. Градуси піднімаються в опалювальній мережі. Тобто люди це значно відчули на собі, бюджетні заклади і заклади освіти також це відчувають. Да, є, залишаються деякі ділянки з поривами, але це не локальні, це разові. Але на гарячу лінію міськради продовжують надходити дзвінки від світловодців, що мерзнуть. Таких за минулу добу отримали 6 десятків. Приморська, 28, у мене записані ваші визови і вчора, і сьогодні вже. На якому етапі, я не знаю, мені ще дані зустрічання не передавали, я не можу вам відповісти. Жителі Світловодська обурюються. Чиновники разом з тепловиками намагаються замилити очі і відзвітувати перед вищим керівництвом, що впоралася з надзвичайною ситуацією. Градусів 12-10. Я ж день і ніч топлю. Каміни і на кухні газом. Нема його, а опалення числиться. Тож наступного тижня планують ініціативну групу з реальною інформацією командирувати до Києва. Звернення до прокуратури генеральної для того, щоб вони насправили сюди слідчу групу. Інше звернення до прем'єр-міністра для того, щоб він вислав сюди фахівців, фахову групу, якраз для того, щоб вони забезпечили нормальне проходження опалювального сезону. А от, аби уникнути захмарних платіжок за холодне тепло, юристи містянам радять складати акти про температурний режим в оселях у присутності комунальників. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN. Кабмін затвердив кандидатури заступника та першого заступника голови облдержадміністрації. Про це на своєму каналі у Телеграм повідомив народний депутат України Олексій Гончаренко. Як пише нардеп, першим заступником голови Кіровоградської облдержадміністрації буде Ігор Кузьмін, а заступником – Максим Калінін. Відомо, що Кузьмін до останнього часу працював податківцем у Херсонській області. Більше інформації ми розкажемо у наступних випусках новин.
Капітальний ремонт завершили у жіночій консультації номер 1 міського пологового будинку. Розпочали його наприкінці 2017 року. За 2 роки утеплили фасад, зробили благоустрій території, замінили вікна, повністю оновили приміщення всередині. Крім цього, влаштували власну автономну котельню. Усього на капремонт із міського бюджету виділили майже 8 мільйонів гривень. Нові теплозберігаючі вікна, пофарбовані стіни, сучасні роздягальня, реєстратура, коридори і кабінети. Так нині виглядає міська жіноча консультація номер 1. Капітальний ремонт у закладі не робили близько 20 років. Порівняно з 20 років назад, то можна навіть не зрівнювати, тому що це був дійсно, ну, як старе приміщення, прибудинкове, можна сказати, і воно було старе, все пофарбоване, тобто, ну, не зрівняти, набагато краще, все нове, можна сказати, ніби в нову консультацію приходиш працювати, ніби на нове робоче місце. Цивілізовано, високоєвропейсько, можна сказати, рівня. Ремонт тривав 2 роки. На нього з міського бюджету виділили майже 8 мільйонів гривень. Почали з поетапні роботи по ремонту правого крила, там де хірургічне відділення. Потім лівого крила, середня частина наприкінці, перепланування, повністю ремонт стін, стелі, підлог, ну і комунікації, відповідно, ті, які повинні бути. У всіх кабінетах є гаряча вода, є умивальники. Заклад повністю перевели на автономне опалення. У консультації збудували власну котельню. Її запустили 22 листопада. Десь, як кажуть, на око, то не менше, ніж 2 рази буде економія тепла. Будівля вона була приєднана до теплових мереж 9-поверхового будинку. Тут 85% вже стоять автономні котли у квартирах. Ремонт зробили у рамках програми розбудови медичної галузі у Кропивницькому, яку ініціював міський голова Андрій Райкович. Переконатись в тому, що не тільки висока санітарія, не тільки висока культура обслуговування, а і технологічне забезпечення відповідають сучасному рівню. Ми дуже цінуємо наших лікарів, ми робимо все для того, щоб умови їхньої праці відповідали високому рівню. І так і буде і соціальні умови, і умови забезпечення їхніх потреб, це заробітна платня. У консультації обслуговуються близько 70 тисяч жінок. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. День волонтера та День Збройних сил України розпочали святкувати в обласному госпіталі для ветеранів війни. З нагоди прийдешніх свят відзначили і тих, хто боронить країну на Сході, і тих, хто допомагає військовим. Це наш водій. Він постійно їздить в зону АТО, возить волонтерську допомогу. Волонтерів і ветеранів війни привітали представники військових частин, громадських організацій, посадовці області. Їм вручили ордени, медалі і подяки. Низький поклін вам, воїни, вам, волонтери, за вашу щоденну працю, за те, що ви робите це, не очікуючи нічого взамін, а робите за поклухом душі і переконання. Державне свято День волонтера – це є нагадування про те, що наше суспільство дуже активне, дуже добре, має серце, має силу, має співдружність. Після нагородження ветерани АТО та військовослужбовці позмагалися у 5 видах спорту. Учасники випробували свої сили в армреслінгу, дарці, настільному хокеї, гірьовому спорті і в шашках. Змагання, які в прошлому році проходять серед відділень госпіталю, долучились до нас і 3-я частина, плюс медичний персонал. Виставка дитячих малюнків, які у рамках щорічного конкурсу зібрав галерист із Кропивницького Микола Цуканов, відбудеться в столиці Кувейту. Раніше роботи юних художників експонувалися у Франції, Німеччині, Болгарії, загалом 9 країнах світу. Конкурс «Щаслива дитина. Квітуча Україна» проводиться 5-й рік поспіль. До Кувейту Микола Цуканов надійшла 500 малюнків. На виставку зібрав роботи з 2015 по 2019 роки. Саме вони, каже галерист, найкраще відображають українську культуру. Малюнки виконані у різних жанрах, є портрети, натюрморти і пейзажі. Уже в п'ятницю їх відправлять у Кувейт. Совершенно случайно, блукая по інтернету, я знайшов інформацію про те, що
в Кувейті в январі місяці проходять дні України, української культури. Я написав письмо послу, і буквально через кілька днів роздався дзвінок про те, що нас приглашають з нашими рисунками в Кувейт. Баскетболісти Кропивницького «Золотого віку» вперше в цьому сезоні зіграли на власному майданчику. Наша команда двічі впевнено здолала дублерів дніпровського «Інваспорту» і має в своєму активі 8 перемог у 8 матчах цього сезону. У попередніх 6 зустрічах кропивничани на виїзді переграли конкурентів із Херсону, Вінниці та Одеси. Змагалися баскетболісти два дні. У першому поєдинку у складі кропивницької команди не зіграли декілька провідних гравців. Втім, господарі виглядали значно сильнішими і переграли конкурентів із Дніпра з рахунком 99-61. Будь-яка гра для нас – це як досягнення чогось нового. І навіть якщо ми зараз граємо на якомусь определеному рівні, який у нас є, ми в кожній грі намагаємося щось нове донести. Тобто ми тренуємося і на цьому наігруємося, як можемо. Наступного дня на майданчик повернулися усі лідери «Золотого віку». Гості отримали урок майстерності від досвідчених кропивничан та набули певного досвіду. А фінальна сирена зафіксувала 8-му поспіль перемогу «Золотих» у сезоні з рахунком 125-38. Якщо ми працювали за планом, то я не думаю, що це може розслабляти. У нас була також поставлена завдання, з якою хлопці Оцінюючи попередні вдалі поєдинки, Андрій Бабенко відмітив. Ми працюємо над тим, щоб покращувати свою гру. За рахунок чого? Ну, за рахунок, напевно, більш злагодженої дії гравців, на мій погляд. Я вважаю, що на даному етапі, в принципі, по злагодженості дій, ми краще виглядали, ніж інші суперники. Завершити перше коло із 100% показником перемог хлопці Андрія Бабенко будуть намагатися вже найближчими вихідними. Вони зіграють із баскетболістами із Білої Церкви. Юрій Лючик, телевізійні новини, CBN. Таким був випуск новин CBN на телеканалі «Вітер». Ми побачимося завтра о 20-й, а після новин одразу дізнаєтесь про погоду. Ви дивитесь прогноз погоди. У четвер, 5 грудня очікуємо на мінливу хмарність та погоду без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. У Кіровоградській області температура повітря в день становитиме від 1 до 6 градусів тепла, вночі від мінус 3 до 8 градусів морозу. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, вночі 5-7 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Найближчими днями погодні умови на території Кіровоградщини визначатиме область високого тиску, тож зберігайте спокій та тримайте себе у рівновазі. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».